Сьогодні ми знімаємо історію не про людину, не про переселенця, а про базу. Раніше це був спортивний комплекс, де тренувалися спортсмени з клубу «Борець». Зараз же це прихисток для переселенців. За понад півроку війни тут жило вже понад 2000 людей. І починаємо нашу розмову з Ярославом Блажко, волонтером і нині координатором цього центру. Ярославе, я бачила ваші фотографії як чемпіона, як спортсмена. А сьогодні і вчора ми з вами спілкувалися як з тим, хто працює тут, допомагає тут. Як так сталося? Да, ну, до війни, звичайно, у нас життя було трохи інакше, мабуть, навіть не трохи. Тобто ми їздили по змаганням, тренували дітей, їздили з дітьми по змаганням по всьому світу, Америка, Емірати, Європа. Тобто. Але з початком війни все змінилося. У нас є ось в користуванні наша спортивна база, де ми проводили спортивні збори, семінари. Кожне літо проводили дитячий літній табір. Але з початком війни вирішили, що база у нас є. Ми вирішили, що будемо розміщати переселенців, тому що в перші декілька тижнів, а то й місяць, дуже багато з різних куточків нашої країни, де саме почалася війна, де бомбили, почали всі їхати в Кропивницький. Враховуючи те, що у нас наша база взагалі на 28 людей облаштована, то у нас проживало десь кожен день на протязі двох тижнів по 100, по 120 людей. Це ось зараз ми стоїмо, взагалі це спортивний зал. Тут ми проводимо, я ж вже казав, спортивні тренування, спортивні збори, семінари, міжнародні семінари також проводимо. Тому тут проходить саме тренування. Але зараз, з початком війни, ми облаштували його як склад. Тобто тут у нас знаходяться продукти, засоби гігієни, ну, речі для дітей, підгузки. Ну, тобто все, покажете, що необхідно нам для переселенців. Звичайно, зараз давайте прийдемо. Борцівський килим, на якому ми тренували дітей. Зараз він облаштований трохи під інакші цілі. І ось тут наш зараз склад. Тут що у нас є? Крупи, які допомагають нам годувати наших переселенців. Пральний порошок, в тій стороні мука, туалетний папір, засоби гігієни, там, мило, шампуні, ковдри на зиму також нам допомогли з ковдрами, тому будемо видавати ковдри нашим переселенцям. Ярославе, це що за палац? І для чого він зараз призначений? Так, ну, це безпосередньо вже будівля жила, там, де проживають наші переселенці. Там у нас все необхідне для проживання. Зараз я вам покажу. Зараз на нашій базі проживає до 45 людей. Тут у нас кухня. Зараз ось якраз наші повари працюють. Суп? Це на обід чи на вечерю? Це на вечерю. Скільки супу? Ну, ще буде друга, ну, я не знаю, скільки тут літрів. Літрів 10, мабуть. І отак ви щодня готуєте? Так, так. Щодня. А що зазвичай готуєте? Ну, сніданки, обіди? Котлети жарено, м'ясо тушено. Сьогодні також будемо супи, борщі, все як вдома. Нам допомагає також організація «Кришталеве джерело» називається. Вона нам привозить обіди повністю на всіх переселенців. Ми або на декілька прийомів розкладаємо, або даємо, і наші дівчата, повари, вони доготовують. Дівчата – це наші також переселенці. На другому поверсі у нас проживають саме кімнати з переселенцями. Зараз покажу. Скільки таких кімнат у вас? До війни у нас було 4 кімнати жилих, там де 28 дітей було. Але з початку війни ми зробили ще на першому поверсі кімнату одну, облаштували тут, ось зараз покажу кімнату. Прям зробили ремонт, нам допомогли з ліжками, зараз ми постучимося. Хтось є? Да, ми до вас. Журналіст.
Доброго дня. Ось саме тут ми зробили ремонт десь на початку червня. Тут взагалі не було кімнат. Тут була одна велика кімната вниз. Ми зробили з неї два поверхи. Тобто у нас є внизу кімната, але там поки що не проживають люди, тому що вона більш прохолодна. І є на другому поверсі, там, де ми вже заселили. І тут вже люди обжили, тепленько. Я здесь с июля. А родители недавно приехали. Я сюда приехала, мне говорили, что тут у нас маленькая девочка жила. Я говорю, там не вообще это. У нас тут народилась одна девчонка, наверное, да? Очень было весело, очень было. Когда сейчас уехали, так скучаем по ней, по девочке. Вы с самого рождения вместе с ней. Ось тут проживают у нас из Краматорска. Так уж, Ань, когда вы приехали? 1 квітня, да, проживають. Ось така кімнатка, обережно. Це ви вже тут завели? Да, ну да. А які тут є правила для підлітків, для дітей? Ну, то есть, подростки, діти повинні ложитися вже в 10 спати. Які ще правила? Ну, тут толком правил таких нету, прям серйозно. Ви допомагаєте, можливо, там, в прибиранні? Да, да, да. Okay. Ще мені тут підказали, що ти почала займатися джиу-джитсу. Расскажи. Ну, изначально, когда мы приехали, я как-то боялась, во-первых, заходить, ну, новая группа, как бы, такое, стеснялась даже больше. Ну, прошло, может, месяца три, ну, после этого, вот, и летом я начала заниматься. Как часто занимаешься? Ну, каждый день. Я с детками была в Польше. Мы с дома выехали в Европу, туда, в Польшу. І хотілося додому, в свою Україну хотілося додому, не хотілося там залишатися. І вона покликала сюди. Ну, хлопці дозволили, я приїхала, зняли хлопців. Ви тут з ким живете? З ким сюди? З дітьми. Хто у вас? Три сина і дочка. А, у вас чотири? Так. Так. І всі вони тут живуть? І, ну, старший син наразі в Києві, бо навчається, поїхав зараз в Києві, але приїжджає і тут також мешкає з нами. Чи знайшли, можливо, ви тут друзів, підтримку? Звичайно, бо ми зараз всі в однаковому положенні і всі один одного підтримуємо. І також переселенці, і також хлопці допомагають там справлятися з цією бідою. Зараз у нас опалення немає, тільки електричне опалення, але ми розуміємо, що це проблемне таке наше місце, що невідомо взагалі, будуть відключення чи не будуть, скоріш за все, будуть, і тобто люди будуть замерзати. Тому зараз ми максимально намагаємося утеплювати наше приміщення, шукаємо варіанти для фінансування, для, щоб поставити опалення котел. Це не маловартісно. Можливо, ви рахували якісь кошти? Ну, так, да, нам прорахували, то у нас вийшло на півмільйони треба, щоб опалити два поверхи. Ярославе, як довго база ця спортивна буде функціонувати як прихисток? І чи маєте ви, можливо, в планах повернути її в спортивне русло, як це було до війни? Так, ну, на початку війни ми одразу вирішили, що наша база як прихисток буде функціонувати до нашої перемоги. А після перемоги, звичайно, ми повернемося в наше спортивне русло, будемо продовжувати відновлювати, реконструювати нашу базу. Тобто у нас в планах зробити найкращу базу в Україні, в яку будуть приїжджати з усього світу, а так воно і буде після нашої перемоги. Тому працюємо над нашою перемогою і далі. Волонтери бази «Борець» і надалі готові приймати переселенців. Втім, як зазвичай, гарна справа потребує додаткового фінансування. Тож, аби допомогти волонтерам, ми залишимо тут номер їх рахунку, щоб ви могли задонатити.